Азнаурі. Сила лева в тобі. Більше не буде обмежено придатних до військової служби. Сьогодні набирає чинності закон про забезпечення прав військових на соціальний захист. Цей документ передбачає категорії придатний або непридатний. А обмежено придатні військовозобов'язані мають пройти повторну медкомісію. Напередодні Міноборони України оновило список захворювань, залежно від яких можна служити в тилу. Зокрема, це легкі психічні прояви, клінічно вилікуваний туберкульоз, онкохворі з прооперованою або повільно прогресуючою пухлиною. Ну і далі цю тему обговоримо з керівницею Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України Оксаною Сухоруковою. Пані Оксано, вітаємо вас в ефірі марафону. Скажіть, будь ласка, ось ця категоризація, придатний, непридатний, вона стосується лише чоловіків чи також і жінок? Вітаю всіх. Ця категоризація стосується всіх військовозобов'язаних. Зрозуміло. Тепер щодо списку хвороб. Скажіть, будь ласка, ось ці списки хвороб, які дозволяють визнати особу придатним для служби в тилу. Там є різні хвороби і чи не виникало, скажімо, заперечень у Міністерства охорони здоров'я щодо певних хвороб у цьому списку? Цей перелік хвороб обговорювався з експертами, в тому числі і Міністерства охорони здоров'я. Наказ на сьогоднішній день є прийнятий, заюстований Міністерством юстиції і погоджений всіма зацікавленими сторонами, в тому числі Міністерством охорони здоров'я. Він є опублікованим на сайті Рада.gov.ua, у відкритому доступі з ним можна ознайомитися. Так, тепер хочеться зрозуміти, як це буде виглядати на практиці, тому що там, скажімо, навіть якщо людина служить в тилу, але там є, скажімо, якісь онкологічні захворювання, наскільки я пам'ятаю, у стані постійної ремісії. Але от знову ж таки, життя нам показує, що людина може бути в стані ремісії, потім відбувається якесь раптове погіршення стану здоров'я. І от що робити в такій ситуації? У військовослужбовця завжди є можливість звернутися до свого командира з рапортом про погіршення стану здоров'я. І командир військової частини може направити військовослужбовця як на лікування, так і на проходження військово-лікарської експертизи. Знову ж таки, хвороби є дуже різні. І от хто визначає, до якої хвороби, скажімо, яка хвороба, до чого придатна? Чи там працювати, скажімо, з документами, чи працювати у забезпеченні в тилу? Тому що, даруйте, але про, скажімо, людей, які на передовій, там зрозуміло, отже, стан здоров'я має бути, людину визнали для того, щоб вона працювала на передовій. А от в тилу все ж таки якісь обмеження, які не дозволяють людину посилати на передову. Якщо ми подивимось на оновлений наказ 402 і на ті зміни, які є, я, мабуть, про них трошечки розповім, для того, щоб було більш зрозуміло. Так, дійсно, зникає поняття «обмежено придатний». Залишаються статуси «придатний» і «непридатний». «Придатні» є повністю придатні або придатні до служби у певних військових частинах. Разом з тим були переглянуті критерії придатності. Там є поєднання міжнародного класифікатора хвороб 10-го випуску та ступеню порушення функцій. Захворювання розбиті на групи. В кожній групі є декілька категорій. Зазвичай важкий, середній, легкий стан. І в зв'язку з цим іде визначення придатності або непридатності, або придатності для проходження в окремих частинах. Ще раз, в залежності від ступеню порушення функцій. Ну, також там є переглянуті вимоги до стану здоров'я військовослужбовців десантно-штурмових, але ми зараз говоримо про військовозобов'язаних. Да, морської піхоти в особливий період, визначені вимоги до стану здоров'я військовослужбовців, які проходять службу в штурмових підрозділах сухопутних військ і сил територіальної оборони. Ми хотіли продовжити? Так, продовжіть, будь ласка. Да-да-да. Ці критерії придатності, вони поєднані захворювання і ступінь порушення функцій. В наказі є 86 груп
в яких понад 70 пунктів передбачають пункт А непридатний, в якому близько 5 тисяч діагнозів. А в кожній групі можуть бути як повністю придатні, так і повністю непридатні, знову ж таки, в залежності від ступеня порушення функції. Наприклад, була виразка в анамнезі, залишився тільки рубець, людина придатна. Виразка була ускладнення, було проведено оперативне втручання з видаленням значної частини шлунку. Така людина не придатна. Наприклад, ампутації на будь-якому рівні, ну, крім кісті, стопи і пальців, є непридатним. Відсутність одного ока або, наприклад, сліпота одного ока, людина є непридатною. Тому ми говоримо про можливість людини в зв'язку з її обмеженими або ні функціями виконувати ті чи інші завдання. В самому наказі оця категорія, яка придатна до певного роду служби, там написано, в яких частинах людина може бути придатною. А ким вона там буде служити, буде залежати від її військово-облікової спеціальності. Ну, тобто, ми розуміємо, наприклад, що медичні підрозділи – це не тільки лікарі, да? Це і кухарі, це і водії, це люди, які забезпечують діяльність цих підрозділів. Це не означає, що ці люди будуть працювати, наприклад, медичним персоналом, можливо, і медичним, в залежності від того, хто є ця людина за своїм фахом, за своєю спеціальністю. Пані Оксана, а можна я уточню? От те, що ви називаєте ступені порушення функції, які ви перераховували, що сліпота, відсутність руки, наприклад, кисті, це те, що ми бачимо, можемо діагностувати і можемо довести. Але є, наприклад, такий як легкий психічний прояв, та? І його ж, ви ж можете тільки, я так розумію, що лікар може тільки розпитати пацієнта і зі слів пацієнта зрозуміти і трактувати оцей ступень порушення функції. Тобто, як бути з тими станами, які не видно оком і не можна діагностувати за допомогою якихось апаратури? Так. От як з цими станами бути? Да, є. Дійсно, є такі захворювання, які не можна діагностувати за допомогою апаратури. Але у нас є спеціалісти, лікарі в країні, наприклад, психіатри, які можуть встановити діагноз. І це ці лікарі встановлюють діагноз, його не встановлює ВЛК. Його встановлюють спеціалісти, які проводять цю діагностику, а ВЛК вже приймає рішення про придатність або непридатність такої особи до несення служби. Я ще хотів запитати, так. От ви згадали міжнародний класифікатор хвороб, скажімо, якщо оцінювати ось цей список і порівняти не з класифікатором, а, скажімо, з такими ж списками, які існують в інших країнах для того, щоб визначати придатність, непридатність людини до військової служби, то якщо порівняти, скажімо, який список довший, український чи закордонний? Ну, більшість країн користуються міжнародним класифікатором хвороб. Це є міжнародний класифікатор, це всі захворювання, які є, вони розглянуті, і в залежності від того, в якій стадії це захворювання, який вплив на організм людини це захворювання має, іде визначення придатності, непридатності або придатності до чого саме в цьому наказі. І тут розглянуті всі захворювання, які є. Пані Оксан, дозвольте я ще уточню щодо того, от ми кажемо, що більше не буде категорії обмежено придатний, ці всі люди повинні пройти військово-лікарську комісію. Чи є у нас достатньо фахівців і військово-лікарських комісій, які би, я не знаю, чи є обмеження, коли має закінчитися ось цей огляд? І чи встигнуть всі люди його здійснити? Огляд люди мають пройти протягом 9 місяців з вступу в дію закону. Тобто з сьогоднішнього дня є 9 місяців для того, щоб пройти переобстеження. Людина не може прийти сама в ВЛК. Її туди має направити, якщо ми говоримо про військово зобов'язаного, то тоді його має направити ВЦК, ТЦК, в якій людина стоїть на облік. Оновити свої облікові дані – це обов'язок будь-якого громадянина під час дії воєнного стану. Тобто людина
має бути стояти на обліку в ТЦК. У ТЦК є дані про те, що ця людина є обмежено придатною, і ТЦК повинна повідомити людину, коли ця людина має пройти ВЛК і видати їй направлення. Але в будь-якому разі я хочу наголосити, що народні депутати поклали обов'язок перепройти ВЛК на громадян України. Тому якщо до вас не приходить протягом довгого періоду часу повідомлення від ТЦК, варто піти і оновити свої дані. Так. Пані Оксано, і ще важливе питання, я ще Толік хочу спитати, але я. Чи може людина оскаржити? От людина, яка прийшла... А в мене таке саме питання було. Одне від двох у нас. Як може людина оскаржити висновок військово-лікарської комісії, яка визнала його придатним, наприклад, для роботи в тилу на такій-то посаді, такою-то роботою він може зайнятися, а людина, військовозобов'язаний, не погоджується із цим висновком. Як його оскаржити? Рішення ВЛК може оскаржити будь-яка людина, якщо вона не погоджується з рішенням ВЛК, ВЛК вищого рівня, наприклад, в районі, потім в обласні, в регіональні, центральну ВЛК. Якщо на цьому шляху вона не знаходить порозуміння і вважає, що її права порушені, людина може звернутися до суду. До суду. Дякую вам дуже. Спасибі. Оксана Сухорукова, директорка Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони України. З нею говорили про те, що сьогодні набирає чинності закон про забезпечення прав військових на соціальний захист. А це означає, що всі військовозобов'язані, які отримали категорію обмежено придатних, повинні пройти і оновити свої дані і змінити цю категорію або на придатний, або непридатний.